Добрий день, друзі і гості мого каналу. Мене звати Валентина. Мені дуже приємно, що ви завітали на мій канал. Дорогі друзі, сьогодні будемо готувати чудовий торт. Слоєний торт з начинкою із спаржі. Дуже смачний торт. Беремо 300 грам борошна, 500 грам вершкового масла. Замішуємо. Вкладаємо в торбочку целофанову і розкачуємо квадратик і ставимо на 30 хвилин в холодильник. 360 мл води, 1 чайна ложка солі, 2 яйці, 2 столових ложки оцту 9%. Гарно розмішуємо і додаємо борошно, 800 грам борошна. І замішуємо гарне тісто. Замішили таке гарне тісто, бачите, таке м'яке, але не липне до рук. Беремо торбочку і теж робимо таке, як розпласкуємо, як квадратик. Ставимо в холодильник на 30 хвилин. Пройшло 30 хвилин, ми розкачуємо наше тісто, але посипаємо борошном. Беремо наше масло, що ми замішували, і ложимо на наше тісто розкачане. І закладаємо як конвертик, зліплюємо. Зліплюємо посередині, знизу зліплюємо і зверху так само. Перевертаємо на другу сторону. І розкачуємо, підсипаємо борошном, розкачуємо осторожно, раніше подушуємо, але осторожно, щоб ми не порвали наше тісто, розкачуємо гарно, завжди дивимося, щоб ми не порвали тісто, щоб не вийшло наше. Дивіться, яке гарне наше тісто. Складаємо 4 складки, як книжку. Заклали сюди, сюди і тоді склали. І беремо торбочку. Тісто в торбочку на 30 хвилин в холодильник. Пройшло 30 хвилин, ми розкачуємо наше тісто. Спочатку трошки подушуємо, бо масло захолоне в холодильнику, і розкачуємо. Розкачали гарно тісто, перевертаємо або складаємо 4 частинки. І складаємо як книжечка. Беремо так само целофанову торбочку і на 30 хвилин в холодильник. Це ми вже зробили 2 рази, а треба нам зробити так 4 рази. Знову пройшло 30 хвилин, взяли тісто з холодильника, розкачуємо гарно, трошки подушуємо, а потім розкачуємо. Завжди підсипаємо мукою. Розкачуємо. Але дивимося завжди, щоб нам не порвати тісто, як розкачуємо. Розкачали тісто. Наше тісто не порвалось. Перевертаємо.
і складаємо в три складки. Цей раз три складки. Так само беремо целофанову торбочку і в холодильник на 30 хвилин. Дивіться, яке в нас гарне тісто. Це саме улюблене моє слойоне тісто. Пройшло 30 хвилин. Підсипаємо борошно. Знову підушуємо, а потім розкачуємо. І складаємо 4 складки. Як книжечку, дивіться, і заклали. Отаке в нас чудове тісто вийшло. Дивіться, яке гарне. Це останній раз ми зробили складки. Через 2 години це тісто можна вже з нього робити, що хоч торт, пиріжки. В холодильнику воно може бути 2 дні. А можна берегти в морозилці 3 місяці. Розрізуємо наше слойоне тісто. Яка краса! Цей рецепт дуже-дуже-дуже добрий. Беремо 600 грам спаржі. Обрізаємо. Де тверде, обрізаємо. І де трошки тверденьке, ще пообіраємо. Так робимо всі спаржі. На таку пательню гріль наливаємо олії трошки, кладемо промиту спаржі наші, ставлюємо на газ, доливаємо маленьку чашечку води, накриваємо, щоб трошки потушилися трошечки, ми солимо. Першим до смаку. Горіх мускатний. Всі спеції, які вам подобаються, можна брати. Базиліку. Куркума. Розмаріно. Орегано. Пекучий перець трошки. Червоний перець горошком. Накриваємо і тушимо. 500 грам слойоного тіста розкачуємо. Спаржі мішаємо. Спаржі готуються 4-5 хвилин і вже готові. Дуже скоро готуються. Накрили. Ще хай трошки тушиться. Тісто беремо на качалку, намотуємо і наложуємо
в нашу форму. Вкладаємо гарно на карту. Розправляй і ставимо холодильник на 20 хвилин. Виключаємо наші спаржі. Вони готувалися 4-5 хвилин. Викладаємо на велику тарілку. Дивіться, які вже гарні. Беремо 3 яйці. Солі, перчі і змішуємо. Додаємо 2 столових ложки майонезу або сметани. Гарно розмішуємо. Беремо 320 грам моцареллі і ріжемо скибочками. Нам потрібно сир натертий, твердий, парміджано-реджано, а можна любий. Беремо форму нашу, витягуємо з холодильника, виложуємо наші спаржі, розкладаємо гарно. І виложуємо моцареллю скибочками по версії. Посипаємо сир твердий, натертий. І заливаємо нашою масою рідкою. Поляли по версії. Розправимо гарно по версії і накладаємо наше тісто. Але так кладемо, щоб була дірка, щоб дихало наше тісто. І беремо духовку на 180 градусів на 25-30 хвилин. Спекли такий чудовий торт наш. Дивіться, який гарний торт. Чудовий. Наш чудовий торт. Дорогі друзі, дивіться, який чудовий наш торт получився в розрізі. Дивіться, який чудовий торт. Дуже смачний торт. Я раджу вам приготувати такий торт. Дуже смачний. Готували 180 градусів 30 хвилин. Гарний зверху і в розрізі. Хрустящий зверху, всередині м'який, сочний. Дуже смачний торт. Дуже смачний торт. Я раджу приготувати такий торт на святковий стіл. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, заходьте на мій канал і будете бачити всі мої смачні рецепти. Нажимайте на дзвіночок і будете бачити всі мої рецепти, які виходять. Смачного, дорогі друзі, і щасливого, радісного дня!